Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Я у магазині «Аврора» і показую новинки, які там з'явилися. Дуже гарний такий посуд з'явився, мені сподобався. І ще побачила там лоточки такі симпатичні, горнятка такі цікаві. І є такі горнятка популярні, ось такі тигрові. Це мене так здивувало. І такі більш такі інстаграмні. Ну, вибір в «Аврорі» є. Взагалі, це відео буде про покупки. Ми сходимо з вами в «Аврору», в АТБ і в метро. І кому такий буде цікавий контент, запрошую вас у таке моє нове відео. Приємного перегляду! Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні така суботня закупка. Поїхали, трішки скупилися. Були в двох магазинах. І так, що ми купили. Ось такий вперше взяли тархун. Кажу, сину візьми, спробуємо, як він буде на смак. І коштує дуже бюджетно, 20 гривень 20 копійок. Ще була на нього акція. Взяли корм в нашому кузі. Зараз він проходить по акції по 11,50, але у мене ще на нього 2,50 знижка. То вийшло дуже добре. По гарній, як кажуть, ціні. Печиво взяли своє лінію ось таке. Мені подобається. В принципі, воно схоже на Рошен. Рошен трішки дорожче, цей трішки дешевше. Хоча іноді кажуть, що воно, ну, люди є такі, що кажуть, що, от, наприклад, у мене дочка каже, що воно не схоже на те, яке в Рошені. 17 гривень 90 копійок. Я взяла два упакування. Грінки син випросив. Ось такі грінки, він їх дуже полюбляє. 20 гривень 90 копійок, але була акція на них. 13 гривень 40 копійок. Майже 7,50 була акція. Ось такі взяла італійські трави, приправка, вона була по акції, тому вирішила взяти 9 гривень 80 копійок. Засіб для скла взяла, у мене ще картка АТБ є, то він пішов мені дуже-дуже дешево, 24 гривні 61 копійка. Сухий сніданок взяли, так, де він, ось такий. Перший взяли, була акція, кажу сину, давай візьмемо, спробуємо, може нам сподобається. 330 грамів, 60 гривень, 30 копійок. У мене ще була додаткова знижка. Макаронні вироби, я вже казала, що на них акція, коли я знімала закупку. Син вибрав ось такі, каже, давай ось такі візьмемо. 37 гривень, 90 копійок. Мило взяла, своя лінія, три види. Тут у нас активна свіжість, здається, персик, а, дотик шовку. І бойовий догляд та живлення. Таке мило коштує 12 гривень 50 копійок, але в мене є карта АТБ, тому мені воно пішло по 8 гривень 70 копійок. Тому я, в принципі, його взяла. Сіль взяла. Де сіль? Вона була по акції, вирішила взяти 12,50, а здається так 13 чимось коштує. Батон взяла. Де батон? Цирки, пів батону взяла. 14 гривень 20 копійок. Пробувати. Оселедець ось такий, 250 гривень, ой, 250 гривень, 250 грам, 66 гривень, 80 копійок. У мене ще було 3 гривні, на нього додаткова знижка. Завитки взяли, це стандартна поки покупка в АТБ, не знаю, коли вони нам надоїдять, коли ми їх перестанемо купляти, але поки купляємо. Завиток коштує зараз по 18 гривень, 80 копійок. Молоко взяла 3 упакування, 3 літри майже. Тому що молоко в нас зараз йде, какао робимо з заводочком, ну, п'ємо, і молоко йде. По 34 гривні 40 копійок за пакет віддали. Цукор 34 гривні 90 копійок. Це розумний вибір. Сирки взяли дольше, дуже давно їх не брали, але вирішили в цей раз взяти. По 14 гривень 90 копійок. Так, вареники я взяла з вишнею. Ну, не була акція, тому і вирішила взяти, мені вони подобаються. 55 гривень, 40 копійок. Морозиво, але син вже з'їв. Взяла два, своя лінія з ушеним молоком. І начебто все. А, ще фігурні вироби. Ось такі взяла. Ось такі 24 гривні, 90 копійок. Так, все, начебто все. А, ще з полуницею такий смаколик взяли. З полуницею коштував 13 гривень 20 копійок. І ще яйця взяли, але яйця взяли на ринку по 32 гривні, аж 3 десятки взяла. Люблю, ну, брати в запас. Так, і ще був магазин цей
Аврора. Що я взяла в Аврорі? Так, в Аврорі що взяла? Де мій чек? Так, давайте дивитися разом. Ватні палички, ось такі я беру. Я два упакування взяла, дивлюся, по вони коштують по 12 гривень. Ось такі. Прості, дуже класні і нам подобаються. Дві взяла, 24 гривні коштує. Далі взяла плівку харчову, взяла ось таку, вона була по акції, тому я вирішила взяти ось така плівочка. 44 гривні. Тут у нас 100 метрів, здається. Так, 100 метрів. Далі взяла ось такий засіб, типу Доместосу. Мені він подобається, 69 гривень. Є зелений і є ось такий, вирішила взяти ось цей. Потім взяла пакети для сміття. Ось такі маленькі мені потрібно. У туалет я ставлю, 9 гривень коштує. Вологі серветки були по акції, тому взяла два упакування, але залишила одну в машині по 19 гривень. Тут 70 штук є. І ще є плюс 7, то виходить 77. І взяла ось такі снеки. Взяла два з вишнею, ось такі, а це какао. І такі снеки коштують по 15 гривень. І начебто в Аврорі це вся була закупка. Ось така в нас була закупка в Аврорі і в Акріометра. Такий дуже симпатичний рожевий набір, дуже приємний. Є світло-рожевий, є такий рожевий. Ще ось такі тарілочки мені сподобалися. І форма, в принципі, така прикольна. І колір. Дивіться, ще ось така серія є. Дуже симпатично. Мені, наприклад, подобається. До тих тарілочок є чашка ось така. Але вибору не так багато є. А є ось така чашка вже з чаєм на подарунок. Ну, прикольно. Бачила, я ще була в Метро. В Метро я скупилася на 1828 гривень, 56 копійок. І це ось все. Це дуже дорого, але дуже мало продуктів. І так, ось взяла ось таку сіль Сомат. Якщо берете ви в Метро дві або більше позицій, треба дивитися, на кожну позицію діє різна ціна. От, наприклад, на сіль дві виберете, два упакування і знижка є, тому я взяла дві солі таких. І тим паче мені сіль потрібна. Користуюсь Сомат, мені подобається. Більше всього подобається Сомат. Може, у когось інше, знаєте, посудомийній машині? Мені, моїй посудомийній машині підходить цей Сомат. Так, далі взяла ось такий ополіскувач. Ціни буду підписувати, тому що ви знаєте, хто відвідує Метро, той знає, там з чеком не так дуже все просто, як здається. Ось такий взяла ополіскувач. Це в нас екзотичний. Є, здається, ось такий зелений. Це салатовий, можна сказати, голубий і рожевий. Взагалі я беру рожевий, а рожевого сьогодні не було, був ось такий і голубий. Вирішила спробувати ось цей, бо його ніколи ще не брала. Тут 4 літри, ціна дуже-дуже приємна і він йде, ну, по два упакування. Тому я взяла два, але вже не ставила сюди на стіл. Я взяла сік яблучний, мене полюбляю, ми такий сік яблучний. Взяла по 2,8 упакування, бо є по літру, але там більше, здається, йде. Не знаю, не пам'ятаю. Взяла два, верніше, взяла три, вони йдуть по три, якщо три, йде акція гарна. Потім взяла ось такий крем-сир, ось такий. Взяла, була гарна у нього акція, 49 гривень, здається, якщо берете дві упаковки, тому взяла дві. Далі я взяла ось таке листя салату, взяла для салату і круасани. Взяла, будемо робити круасани. В принципі, в Метро ось вибір таких салатів дуже-дуже великий і можна щось вибрати. Я взяла ось такий, 125 грамів, ціни підпишу. Потім взяла курячі нагетси, взяла одне упакування собі, а одне упакування, як кажуть, на подарунок. Тому вигідно теж брати дві упакування, два упакування, тому взяла два. І сьогодні прийшла, тут у мене кілограм, а я вже зробила таке велике упакування, 2,5 кілограми. Це теж дуже зручно. Вперше взяла ось такі круасани Метро. Не фоткала вже ціну. 339 гривень, здається. Тут у нас кіло 200,
20 круасанів. Ми, знаєте, іноді відвідуємо львівські круасани. Якщо спробуємо робити вдома, чому б ні, це вигідно. І взяла туалетний папір обухів, бо була в Аврорі і хотіла взяти такий туалетний папір, який я взагалі там беру. Але, на жаль, я його не знайшла і якість вже там трішки вже не така. Тому вирішила взяти обухи. Ціну теж підпишу. І ось така закупка була у мене в Метро. Звісно, ми приїхали з магазину, голодні, тому відварювати буду такі макарони. Але нам це не вистачить. Достала ось такі. Зараз вони в акції ВТБ. Тому, хто любить таку фірму, йдіть, купляйте. І ще порізала баклажан, такий собі, в такі шматочки, посолила, водичка відійшла і додала кукурудзяного крохмалю, от сюди, прямо сюди додала. І буду смажити, це, дівчатка, дуже смачно і мені отак схоже на м'ясо. Я такий баклажан роблю в салат, от з яйцем, з цибулею, а сьогодні вирішила просто ось так посмажити. І до макаронів це буде дуже-дуже смачно. Тому ось такий у нас буде простий і смачний обід. Ще нальємо по стакану соку ось такого, і це буде дійсно дуже-дуже смачно. А всім вам бажаю гарного настрою, приємного апетиту, щоб все у вас було добре, спокійних і тихих днів без сирени, без ракет. До нових зустрічей у нових відео.